На тернополян чекає ще одне зростання тарифів. Цього разу йдеться про підвищення цін на послуги з ЖЕКів. Чи обґрунтовані нові тарифи і скільки доведеться викласти за квартплату наступного місяця? Про це далі у сюжеті. Діючий тариф, як зазначають представники ЖЕКів, не може покривати всі витрати підприємств. На ціну впливає значне здорожчання електроенергії і всіх видів товарів, необхідних для поточного ремонту у будинках. З 2011 року дві послуги в Тернополі, їхня ціна для населення не змінювалася. Це послуга на утримання будинків прибудинкових територій в багатоквартирних будівлях і послуга на вивезення твердих побутових відходів. Останній раз вона коригувалась восени 2011 року. Пройшло 3,5 роки. Потреба і необхідність вартість цієї послуги коригувати була вже давно, ще фактично 2 роки тому. Особливо гостро це питання постає сьогодні через здорожчання енергоносіїв та матеріалів. Виправдовуючи необхідне зростання тарифів, керівники приватних підприємств демонструють інфографіку росту цін. Значить, бензин зріс на 212%, це і перша позиція. Газ, метан зріс на 187%. Дизельне пальне на 235%. Пропан на 164%. Газ. Окремі матеріали з 2011 року зросли в ціні на 711%. Порахувавши рентабельність послуг, тарифи планують збільшити на 60%. Порахувавши підприємства, які здійснюють економічний аналіз, вони пропонують коефіцієнт 1,6. Тобто, застосовувавши коефіцієнт 1,6, це 60% від того тарифу, який був у 2011 році. А це точно 60%, так. Ну, та якби людям би було реально так, що платити, то вже б можна і змиритися. Ну, як воно копійка до копійки, то при такій нашій матеріальній забезпеченості відчутно. Зараз у Тернополі ціна на послуги ЖЕКів коливається від 50 копійок до 1,5 гривні за квадратний метр житлової площі квартири. З 1 квітня тернополяни платитимуть від 80 копійок до 2,5 гривень. Ціна залежить від особливостей багатоквартирного будинку та встановлюється побудинково. А за вивіз сміття будемо тепер платити вдвічі більше. Навіть після здорожчання це одні з найнижчих тарифів в Україні, кажуть у міській раді. Втім, чи знаємо ми, на що ЖЕКи витрачають кошти, які їм щомісяця сплачуємо? Ми бачимо тільки заплановане збільшення, зростання цін на бензин, на мітлу, на все. Це тут дуже гарно описано, претензій немає. А структури собівартості я не побачив, ні планової, ні фактичної. Головне – це фактично, що витрачено. Фактично. Чи ви відслідковуєте, на що витрачають ЖЕКи ваші кошти? Чи дивитесь звіт? Не знаю, на що, куди вони йдуть. Ні, не бачила. Вони не доводять нам до відома, ні. Після подорожчання тарифів кількість таких людей швидше за все зменшиться. Тому вимагайте від приватних підприємств, які обслуговують ваші будинки, фінансових звітів. А якщо вам не подобається робота вашого ЖЕКу, ви разом із сусідами маєте право вибирати інше підприємство або ж організувати у своєму будинку ОСББ. Ви задоволені послугами ЖЕКів в себе на території? Абсолютно ні. В нашому будинку, в нашому дворі, я вважаю, що найгірший, Тарнавського 5. Населення, звісно ж, не схвально сприймає будь-яке зростання цін. Для громадян, які не матимуть змоги оплатити комунальні послуги за новими тарифами, наполегливо радять оформити субсидію.